Яким чином не вистачить СОТУ у місті? Про це говорили під час наради керівників підприємств, служб, організацій та приватних підприємств. Мероприятия, которые мы будем с вами проводить, требуют от каждого из нас не изживенческого, а государственного, хозяйственного подхода, проявления собственной инициативы, а не наставлений и рекомендаций. Именно от этого будет зависеть и результативность, и качество разработанных и утвержденных мероприятий. Усі разом запланували вийти 16 квітня на загальний міський суботник. Його присвячують Дню довкілля. Наступне глобальне прибирання планується на 5 червня – до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. За цей час планують провести 2-місячника з благоустрою та озеленення. Значить, структурними підрозділеннями управління ЖКХ, отделом охраны окружающей среды, комбинатом по озеленению, ДРСУ, КТП 032805, управлением образования было подготовлено и разработано распоряжение, утверждено городским головой о финансировании данных мероприятий, обеспечении необходимыми материалами, транспортом, привлечении активного участия учащихся молодежи в проводимых мероприятиях. Територію міста розбили на дільниці. І їх повинні прибирати певні організації, установи, підприємства. Окрім цього, Краснолуч поділили на зони. Також до благоустрою та очистки міста залучають мешканців. Для роботи з ними задіюють квартальних та депутатів. Особливу увагу приділяють підготовці Красного Луча до святкування Дня Перемоги. Також предусматривається наведення і приведення в порядок тих територій, які знаходяться в направленні МІУС фронту. Это Луганское шоссе, улица Ткаченко, Хрустальское шоссе. Гостра проблема у місті – стан доріг. У напрямку музею на річці Міус вони особливо пошкоджені. В этом новом бюджетном году на область его выделено около 20 миллионов гривен на всю область на ремонт, на проведение ремонтных дорог. То городу Красный Луч выделено 3,6 миллиона гривен. Да, говорить о сумме, что такое 3,6, тут сидят руководители, это, конечно, ничего. Но говорить по сравнению с тем, что выделено области и нам, это, конечно, есть о чем говорить. Поэтому в ремонте дорог, начиная от Луганска, Хрустальское шоссе, Антрацитовское шоссе, будут задействованы и другие города. Антрацитовский район, Лутугинский район, которые тоже будут принимать в этом участие. Уезжая в Луганск, Марина Викторовна сказала, что якобы еще Луганск, в область выделено еще 20 миллионов. Вот, то есть поэтапно идет выделение денег именно на производство этих работ. Заплановані у комплексі і ремонтно-реставраційні роботи. В першу чергу це відновлення музея, приведення до ладу придорожних територій від Красного Луча до комплексу та оформлення в'їзда у місто. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».